Вітаю вас у прямому ефірі. Огляд блогосфери. Я Сергій Руденко. Упродовж минулих вихідних Верховна Рада працювала. Нагадаю, що спікером парламенту було обрано Олександра Турчинова. Він же став виконувачем обов'язків прем'єр-міністра та президента України. Упродовж усіх цих днів тривали також жалобні дні, коли проведжали так звану Небесну сотню тих, хто загинув на вулиці Інститутській минулого четверга. Сьогодні ж Верховна Рада продовжила свою роботу, і буквально щойно Верховна Рада прийняла постанову про звільнення з посад суддів Конституційного суду, які ухвалювали у вересні 2010 року рішення про скасування Конституції зразка 2004 року. За це проголосувало 307 народних депутатів. Окрім того, парламент проголосував за те, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв, доручено наступному президенту України, який з'явиться в Україні після виборів 25 травня, нагородити тих, хто загинув, мається на увазі цивільних осіб, званням героїв України. Тим часом російська блогосфера активно коментує те, що відбувається в Україні. В російській блогосфері триває буквально антиукраїнська істерія. Всі лякають фашизмом, нацистами, а також приходом якихось невідомих озброєних людей в приміщення і в будинки, там, де живуть росіяни. В зв'язку з тим, хто, принаймні громадяни Росії, в зв'язку з тим, що відбувається у Києві, Міністерство закордонних справ Росії відкликало свого посла Зурабова з Києва, і прем'єр-міністр Росії сказав, що це пов'язано з тими подіями, які відбуваються зараз у Києві. Сергій Лук'яненко, відомий фантаст, письменник, який написав і «Нічну варту», і дуже багато різних творів літературних написав на своїй сторінці в ЖЖ: «Не можете, не хотіте, боїтесь противостоять фашистській мразі, уїжджайте». Це він звертається до росіян, які живуть в Україні, в Росію, Білорусію. «Ми вам не чужі, а ви нам родні. Україна же отнині проклята земля, яка буде три покоління ізбивати свою подлость і трусость». І по скрипту. Ну і для українських писателей і фантастов. Для некоторых, і вони прекрасно знають, кому іменно я обращаюсь: «Славьте бойцов Майдана і носіть їм пирожки, недоумки». Ну, якщо хоч одна із писательських персон, славивших Майдан і майданутих, пишущих при этом на русском і печатающихся в Росії, захочет появиться на російських конвентах, ну, мається на увазі зустрічах письменників фантастів, я буду проти. Захочет публікуватися в Росії, приложу всі сили, даби помішати. Будьте послідовні, мерзавці. Я отнині в Україну не їжджу, а в українських конвентах не участвую. Переводити свої книги на український запрещаю. Рекомендую вам придержуватися того ж правила. Хорошо? Справа в тому, що Сергій Лук'яненко раніше був помічений в антиукраїнській риториці. І от бачите, ця антиукраїнська риторика вже виходить за будь-які межі. Упродовж всіх вихідних я спостерігав за телеканалами російськими, які коментували ситуацію в Україні. Вони вже договорилися до того, що владу в Україні, виявляється, захопили фашисти. І причому про це говорять не лише якісь антиукраїнські налаштовані громадські діячі Росії, а й звичайні громадяни Росії, у яких питали, що ж, як ви думаєте, відбувається у Києві. Тим часом в блозі на «Ехо Москви» член президії партії «Справедлива Росія», кандидат юридичних наук Олександр Чуєв заявив про те, що розкол України Росії не потрібен. «Пишу спеціально для тих, хто кричить, що защитити інтереси русских на Україні можна тільки через її розвал. Якщо боротися за Україну, то за всю в цілому, як територію геополітичного влияння, будь-який другий варіант для Росії буде пораженням». І як пише Олександр Чуєв, для Росії невигідно перетворювати Крим у таку площадку для з'ясування стосунків між екс-президентом Віктором Януковичем та опозицією, яка прийшла до влади.
Крим превратится в випадку війни, як пише Олександр Чуєв, Крим превратится в нищий, полностью зависимый от нас край, который потом придется долго восстанавливать за счет федерального бюджета. Бачите, вони розглядають Крим як частину Росії. Росії нужно сделать все, чтобы в Криму обошлось без серьезных конфликтов. Это наш общий курорт. Нельзя его уничтожать. Сочи не смогут его заменить даже частично, поскольку другая ценовая категория. Опозиціонер Олексій Навальний в ЖЖ звернувся до тих, хто зараз у соціальних мережах Росії розводить антимайданівську риторику. Він свій пост назвав «кантімайдановцем» або «не питайтесь бути святіє папи Римського». Олексій Навальний пише, що офіційна політика і пропаганда Москви виглядить 100 разів більше про Януковичевські, чим окруження і соратники Януковича. Янукович не є проросійським політиком, він пробабловий політик. Як говорить головний аналітик, йому потрібні тільки гроші, гроші, гроші. Дуже важливо пам'ятати, що всі українські события були спровоцировані в першу чергу тим, що Янукович довгі місяці всім компенсував мозги о том, як буде прекрасно підписати соглашення з Євросоюзом, а потім різко передумав і вийшов в таможений союз. Когда запахло жареным, Янукович быстро собрал манатки, погрузил бабло на грузовик и улетел из резиденции. Ну, ось таку проукраинскую позицию занимает Олексій Навальний. Тем паче, тим часом Едуард Лимонов, який народився у Харкові, написав у своєму ЖЖ наступне. Він коментує те, що зникли керівники Харківської області, голова СБУ, головний генеральний прокурор і сам президент. Він пише, це також дезінформація. Совершенно очевидно, що руководители, я полагаю, вони всі члени Совета безопасности України, собрались где-то на совещание. Вони не хочуть, щоб знали, де вони собирались. Возможно, вони собрались в Харкові, возможно, в Криму, возможно, в Москві, возможно, в Ростові-на-Дону. Я не знаю, де, но уверен, вони, поняв, що не зможуть удержати Київ, віддали його і намагаються організувати оборону Востока і Юга України. Буде государство Закарпаття, пусть зі столицею в Києві. І буде государство Україна зі столицею, я сподіваюся, в Харкові. Янукович – непідходящий вождь для України зі столицею в Харкові. Побідіть архаїчну і селянсько-бандеровську революцію Западної України, наверняка зможе своя революція на Востокі. Йому ж відповідь дає і розповідає про історію Максим Кідрук, це український письменник. Мама сьогодні говорила з родичами, що живуть в Криму. Паніка така, що не описати. Істерики до сліз, без перебільшення. Приходу німців у 41-му менше боялись, судячи по тому, що вони мелють. Тягнебок сказав, всіх етнічних росіян позбавлять українського громадянства. На Севастополь і Керч наступають армії озброєних бандерівців. Верховна Рада прийняла постанову про припинення трансляції на території Автономної Республіки Крим російських телеканалів. Напрошується єдиний висновок. Проблеми у кримчан не політично, а чисто психічного характеру. І ще одне спостереження. На пропозицію подивитись на п'ятому маєтку Януковича і Пшонки слідує агресивна відповідь. Ми цей канал з 2004-го не дивимось і дивитись не будемо. Наталя Гулєвська, правозахисник, російський правозахисник, пише, що щоб українці не прогавили свій шанс. Оп'яненная властью партія «Батьківщина» уже нікого не видить і не слышить. З кожним днем приміряє к себе должности і сфери влияния, новоиспеченные правители готовы об'явить Юлію Тимошенко ход королевой. Основная задача Кремля – уничтожить Україну процедурою сменяемости власти. Ксения Собчак також у Твіттері згадала про те, що побачила, мається на увазі, обійстя Пшонки, вона написала, Васильєва, а це фігурантка оборонсервісу, яка була звинувачена в корупції, порівняно з порівняно з Пшонка, реально в трущобах живе, ніщебродка. Ну, от такий був огляд російської блогосфери і за участю українських блогерів. Ми вже завтра зустрінемося з вами о 17-й годині. Бажаю вам гарного вечора, бережіть себе та своїх рідних. Побачимось завтра.